Шановні журналісти, ми продовжуємо робочий день і зараз будемо говорити на тему We continue our working day and we'll talk about the forgotten problems of Chernobyl people. And the speakers are Наталія Веселова, MP Самопоміч Faction Володимир Березин, NGO Chernobyl Union of Ukraine Олена Кравченко, NGO Power of the Country Віктор Гайдак, NGO Union of Veterans of Chernobyl Іван Дерба, Chernobyl Union of Ukraine. The floor is yours, dear speakers. Dear citizens of Ukraine, in this uneasy time when thousands of volunteers, fighters of National Guards of Ukraine, military servicemen are defending our state from terrorist groupings and Russian aggression, we must not forget about those defenders of Ukraine who 29 years ago were protecting our state from the so-called peaceful atom. Regrettably, now is not the time when the officials pay their due to heroes and their feats of valor. So today we will remind you of the disaster at the Chernobyl atomic power plant, which is the biggest technogenic disaster in the history of the world, when over 5 million people became sufferers as a result. Almost 5,000 settlements were contaminated in Ukraine, Belarus, and Russia. And in Ukraine alone, almost 4 million people lived in those populated centers. At the moment, the problems of people who defended Ukraine with their lives and health, those problems are now forgotten, and they are facing their problems and illnesses alone. It happened so that the problems of people who suffered as a result of Chernobyl disaster, no one's concern, and the problems borne by the disaster in Chernobyl, regrettably, do not fade away. They actually transform into sometimes even sharper forms. I want to give the floor to my colleagues who were who occupied themselves with the problems of the Chernobyl nuclear power plant for quite a long time. And we want to raise an issue today, which will later be discussed in the parliament, and we will have parliamentary hearings and the round table, and we will involve representatives of ministries and the parliament, and also representatives of the public who are into the problems of Chernobyl people will take part. Now, the president of the all-Ukrainian public organization Chernobyl Union of Ukraine, Ivan Darda, will speak. No, Volodymyr Berezin, he is the president of the Chernobyl Union of Ukraine, and I think that he will speak about the sharpest and most difficult problems in this respect. Dear people, soon the Chernobyl tragedy will turn 30, but as you heard, the problems of Chernobyl people are forgotten by the leadership of our countries. 30 years is when the world community forgets about the nuclear disaster, and they do not take any part anymore in liquidating the after effects. However hard we tried to
bring this issue of 30 years to the parliamentary hearings so that they not only look into technogenic but also into social issues of people who suffered as a result of Chernobyl, but starting from the Cabinet of Ministers through parliamentary committees and factions, this issue was not paid attention to and it was not heard in Parliament, although we did try to raise it. They say that 30 years, we say that when we will be marking the 30 years of the disaster, we should commemorate those who have fallen and those who survived. But our government probably thinks that 30 years is too long and we should not stand here at this rostrum. Just imagine, at the moment, the Chernobyl, the people who became disabled as a result of Chernobyl have to pay tax on their pension, 31.5%. But the law on the minimum pensions is not fulfilled. And there are people who took part in liquidating after effects of the disaster, and they still get from 1 to 2,000 hryvnias a month. And the parliament and the government are adopting laws and resolutions that contradict the international law. And the legal department of the parliament says that this is an anti-constitutional law. However, on the 28th of December at 1 a.m., they have adopted the law. Actually, on the 29th, 1 a.m., but the president has signed it on the 28th. They did make haste and signed the law even before it was adopted. According to this law, Chernobyl sufferers of rank 3 and 4 are actually crossed out, and those territories that are contaminated, this is 470 settlements, are also crossed out, although they exceed the norm of contamination, the allowed norm of contamination. According to the March law 2212, the pensions to Chernobyl people were cut by 30%. So if the veteran works and gets more than 1,364 hryvnia, their pension is actually taxed at the rate of 15%. So the state has deprived us of medicine, of communal services. They raised the tariffs. They have raised the exchange rate of dollar. And the people who went to earn some money to buy drugs, medicines, and of course there's not a single Chernobyl sufferer who had to spend less than 500 hryvnia for medicine, is still taxed. Also, officials, who public servants who did know what Chernobyl is, are crossed out of this law. And maybe at the moment very few people in the government know what Chernobyl is. We are knocking at every door, at the doors of people's deputies, but no one hears us. For more than a year, we've not been able to meet the Prime Minister, although he said that half of Chernobyl people were made non-Chernobyl. And excuse me, those were officials who helped us to produce fake veterans. We want to look the Prime Minister in the eye and ask him where did he come from with this figure. Today, Resolution 389 of the Cabinet of Ministers is being issued, where a person who suffered as a result of Chernobyl, who gets more than 1,700 hryvnia as an aggregate income, and this is the continuation of the law that was voted for by all factions, they have to
produce a declaration and submit it to the Social Protection Department, and only after this they get compensation for their rent payment, for electricity. They have been deprived of medicines. They have been deprived of sick leaves, of cardiostimulators that they had to get free of charge. Just imagine a person who gets only 1700 hryvnia is being deprived of free medicine, free medical service. There's a resolution that repeats all the resolutions that a resettler, a person resettled from this Chernobyl zone, gets 15 hryvnia 70 kopecks as a one-time, one-off payment. Is this genocide? Law 76 has crossed out the benefits to children, students, teachers, and it is totally unconstitutional. Where our international human rights organizations are looking, we are at the edge. We will have to resort to more active actions, and our most active do will be that we will call upon Chernobyl people, who are more than 2.5 million, not to vote for those factions and those MPs who voted for the laws that I mentioned. Всеукраїнська громадська організація «Союз ветеранів Чорнобиля». В цьому году, в цьому році виконується 25 років, закінчились основні роботи на по ліквідації аварії на ЧАЕС. І 30 років весною відбудеться, як відбулася аварія. Що сталося за цей період? Кожного року 14 грудня і 26 квітня президент України, голова Верховної Ради, прем'єр нам розказують про те, що ми герої і ми спасли Україну. Но це змінюється буквально на наступний день. Ми, як та попелюшка, перетворюємося в жебраків і прокажених, і керівництво держави не бажає нас бачити. Кабінет міністрів видає постанови, якими він скасовує статті закону про соціальний захист учасників ліквідації, а всіх обманює, що це узгоджено з ліквідаторами, чим порушує Конституцію України. Реформи Міністерства здоров'я направлені на то, в першу чергу, щоб проти чорнобильців і інвалідів. Гроші в медицині в медицинські заклади виділяються на таких умовах, за які медзаклади не можуть придбати медикаменти. Санаторно-курортне лікування починається в другій половині року. А санаторіях, які виграють тендери, відносяться до нас як до бомжів. Наприклад, санаторій імені Горького, Одеса. Спеціалізація – сердечно-судинні захворювання. По-перше, то, що людина, яка приїхала в санаторій, підвищився тиск до 180. І лічащий врач не може три дня, не знає, як це зробити, збити йому тиск. В ітогі людина сідає на автомобіль, їде в Київ, тут в течение суток йому стабілізують тиск. В кімнатах холодно. А от таке відношення далі, ще один можна навести санаторій, Скадовськ, який в Херсонській області. Так от, в Скадовську взагалі, навіть на пляжах Тапчани, закритий пляж платний для чорнобильців. І ніде не учтено. А з процедурів це масаж і ходити по березі і дихати воздухом. Все остальне плати. Питається, на очах корупція. Чим займається міліція, чим займаються органи влади. І я хочу ще затронути, зараз триває війна на Донбасі. І керівництво Збройних сил скаржиться на ухиляння від мобілізації. Ніхто з керівництва не замислиться про те, що, можливо, мобілізовані бачать зараз в очах нас, як чорнобильців, бачать, буде відношення до них. І приклад цей – 389-та постанова, де лишають вдов ліквідаторів і вдов чорнобильців, лишають всього. І требують, щоб заповнили декларацію, якщо вище 1710 гривень, значить ніякими льготами не пользуються. Людина воювала, заробила ці льготи. Чорнобильці, ми не воювали, але ми захищали країну своїм здоров'ям, своїм життям. І зараз таке відношення до нас.
Іван Дерда, Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиль України» Київської області. Дякую. Я хотів би сказати, що в Україні є 4 категорії захисників держави. Раніше було 3. Це ветерани-фронтовики, ті залишки, які залишились іще. Це воїни-афганці, безпосередні учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи. І зараз учасники АТО, це тієї війни, що відбувається на сході України. Якимось чином так вийшло, що по тому періоду, що пройшов, відношення до тих людей, які врятували цю землю, особливо це Київ, Київська область, територія, центральна територія України, Білорусії, Росії, Європи, ставлення до нас уже, як до людей, які виконали свою роботу і не потрібні зараз державі. Упродовж десятиліть йде, так би мовити, переслідування і скасування соціальних гарантій, визначених законодавством і гарантованих Конституцією України. Буквально неповний місяць, як ми святкували День Конституції України, День Основного Закону. І не пройшло ще багато часу, як робляться чергові спроби наступу на чорнобильців. Це приймаються неконституційні постанови, приймаються проєкт закону виставлений зараз на розгляд Верховної Ради. І до чого дійшло, що під видом збереження статусу жителів забруднених територій, пропонується суттєве скасування і звуження соціальних гарантій постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи у цьому законопроєкті. Проблеми не тільки по законодавству. Законом про державний бюджет були внесені зміни в статус забруднених територій. І яким чином попали під, будемо так казати, під роздачу категорії населення, які проживають на цих забруднених територіях, тому що статус забруднених територій, статус соціальний захист громадян, які постраждали, це різні закони, але якимось чином урядовці вирішили, що це одне і те ж, скасували соціальні гарантії жителів забруднених територій, і люди, які мають важкі захворювання, в основному це онкозахворювання, упродовж уже всього періоду не можуть отримати посвідчення першої категорії постраждалих, маючи на то зв'язок захворювання і інвалідність встановлену, пов'язану з Чорнобильською катастрофою. Не вирішено питання, зараз залишились без зарплати вже четвертий місяць працівники 116-ї медичної частини в місті Чорнобиль. Міністерство охорони здоров'я передало фінансування, тобто з бюджету на 2015 рік вивело з фінансування цю медичну установу у Чорнобилі, цю лікарню. І нікуди не прикріпили. По першому кварталу ще профінансувались за рахунок субвенцій, з другого кварталу фінансування ніякого немає. Люди без зарплати, не можуть сплатити комунальні платежі. І люди, які зараз працюють у Чорнобильській зоні відчуження, не можуть отримати, невдовзі не зможуть отримати невідкладної допомоги на випадок, як, не дай Бог, що там трапиться. Що відбувається з питанню діяльності Державного агентства управління зоною відчуження. Ми не розуміємо, яким чином це агентство зараз працює, там помінялось керівництво, але той безлад, який зараз піднімається в засобах масової інформації, це масово вивозиться металобрухт радіоактивний і, здається, невідомо куди, ведеться масова вирубка лісів, безперервні пожежі. Тобто необхідно і там також вирішувати питання щодо врегулювання і взяти під контроль цю територію. Я хотів би звернути увагу на те, що в Київській області проживає 664 196 осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 27
1727 осіб – це безпосередні учасники, ті, які залишились ще в живих. Більша половина за період, цей 30-річний період майже, померла. От. І хотілося б, щоб держава відповідним чином ставилась. Ми не проти того, щоб вносились зміни в законодавство і приводились до вимог сьогодення. Але це все необхідно робити у правовому полі і виключно, як передбачає стаття 22 Конституції України. Там все прописано, яким чином повинні вноситись якісь зміни у чинне соціальне законодавство. Хотілося б звернутися до прем'єр-міністра України з тим, щоб він обережніше висловлювався, а також до коаліційних сил партій, які зараз представляють в парламенті, що вони прийшли особливо молодих, і ми сподіваємося на співпрацю з Самопоміччю подальшу і розуміння, тому що подальша політика, така, як відноситься до не тільки до чорнобильців, а до всіх громадян України, це неможливо так бути. Якщо ми вважаємо себе демократичною державою і правовою, але в Конституції написано, що не тільки демократична і правова держава, Україна – це насамперед соціально-правова держава. І з цього треба виходити. Там немає олігархічна, там соціально держава, правова держава. Дякую. Шановні спікери, я нагадую, у нас залишається буквально 3 хвилини до кінця брифінгу. Якщо ви хочете щось підсумувати або додати, прошу дуже коротко, щоб у нас був ще час на питання. Віктор Гайдак, Всеукраїнська організація ветеранів Чорнобиля. Дякую. Значить, я сьогодні до ранку сидів і перечитував стенограми нашої Верховної Ради, які відбулися в 91-му році, коли приймався цей закон. І там Володимир Яворівський сказав, що це закон перехідний. Якщо покласти руку на серце, слід сказати, половина цього закону, якщо ми вирвемося з економічної прірви, взагалі не буде потрібна. Тобто, але, на жаль, з 91-го року нічого не відбулося. Тому ми вимушені були звернутися до прем'єр-міністра і до президента України. На жаль, ні один, ні інший не дали відповідь на наші запитання щодо того, що в 2011 році, в 2011 році нас всіх зробили рабами цієї держави. Справа в тому, що рабський труд, він заборонений в усьому світі. І те, що зробили з нами в 2011 році, коли забрали, відібрали у людей пенсії, державні пенсії, і перевели їх чомусь на соціальні пенсії. Так що на сьогоднішній день у нас просто йде знущання над чорнобильцями, людей просто фізично знищують, тому що вже надоїло жебракувати, надоїло поневірятися по всім медичним інстанціям, по всім державним структурам для того, щоб відстоювати свої права. Дякую. Ну, хочу завершити наш брифінг такими словами. Досвід показує, що несвоєчасне і недостатнє інформування населення органами державного управління створюють умови для формування соціально-психологічної напруги у суспільстві. І причина усіх бід чорнобильців не в тому, що в державі немає коштів, а в неефективному використанні цих коштів. Так у тому році Міністерством соціальної політики не було використано близько 6 мільярдів гривень. Ці кошти не були використані на виплати пенсій та соціальних допомог, вони були повернуті до державного бюджету. І з
цих 6 мільярдів 226 мільйонів виділялось саме на соціальні програми для чорнобильців. Тобто кошти є, вони виділяються, але вони неефективно використовуються. Саме тому ми піднімаємо цю проблему. Ми не хочемо чогось такого, що не передбачено у нас бюджетом України, що не передбачено законодавством. Ми лише вимагаємо, щоб держава надавала ті послуги, які передбачені законом, які передбачені бюджетом України. Тому найближчим часом буде проведений круглий стіл, в якому будуть приймати участь і представники міністерств профільних, і представники громадських об'єднань чорнобильців, і депутати Верховної Ради. Також буде призначено дату парламентських слухань по Чорнобилю. І мною, як народним депутатом, буде надано відповідний запит до Міністерства соціальної політики, де буде також підніматися питання кадрове. Тобто у нас досі немає директора департаменту, який профільного, який повинен займатися проблемами чорнобильців. Всі ці проблеми будуть підніматися, і я вважаю, що проблеми чорнобильців на загальному фоні соціально-економічних проблем у державі не повинні замовчуватись. Дякую за увагу. Дуже дякую. На жаль, за браком часу у нас немає часу для запитань, але я наголошую, що можна особисто задати питання, а спікери ще поки що залишаються в залі. На цьому прес-брифінг завершуємо. Наступний прес-брифінг починаємо буквально за 2 хвилини. Будемо говорити про рекламу пива для підлітків. Дякую.